Науковці це доопрацювали, вони взяли за основу ті програми, по яким розвивається сьогодні і світ в рамках цілі тисячоліття. Ці програми довгострокові, як розвивається Європейський Союз, як розвиваються найкращі країни, Південна Корея, Японія, Америка, Німеччина, Китай, взяли це за основу і це прив'язали до наших особливостей, до наших можливостей і взяли для себе дуже великі амбітні цілі. Рост ВВП кожен рік від 10 до 15%. Ми досягти цілі в 30-му році ВВП 710-750 мільярдів. І головне, щоб ми змогли зробити не менше 50% середнього класу до 30-го року.